Миколаївська обласна державна адміністрація та Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я» підписали меморандум про взаєморозуміння і співпрацю. Документ має на меті сприяти реалізації державних програм з протидії ВІЛ-інфекції, туберкульозу та вірусних гепатитів. Виконавчий директор фонду Андрій Клепіков пообіцяв, що цього року Альянс проінвестує в область 18 мільйонів гривень. Зі свого боку, голова облдержадміністрації Олексій Савченко запевнив гостей у всілякій підтримці їхніх ініціатив. Ми вам вдячні, що ви звернули увагу на Миколаївську область. Від обласного бюджету ми сьогодні наділяємо 15,5 мільйонів гривень на всі програми. Це наш внесок в розбудову всіх програм, про які ми сьогодні підписуємо разом з вами меморандум. До речі, Миколаївщина першою в Україні підписала цей меморандум. До 2020 року область має виконати показники, які взяла на себе в особі президента вся Україна. Це досягнення цілей 90-90-90. Що це значить? Що 90% людей, які є ВІЛ-інфікованими, знають про свій діагноз. Це перше 90. Друге, що ті, хто є ВІЛ-інфікованими, вони 90% з них лікуються. І, відповідно, третє – це у 90% як мінімум лікування має позитивний ефект. В рамках співпраці мають бути реалізовані і профілактичні, і лікувальні програми. Чимале значення в цій роботі мають громадські організації. Меморандум розрахований на тривалий термін, принаймні до 2020 року.